Привіт, Україно! Це буде нашим першим відео у новому 2020 році, і тематика достатньо приємна. Відео можна віднести як до подарунків від підписників, але не дуже, не повністю. Тому що в даному пакуночку те, що знаходиться, я знаю, і це більше відзнака. Відзнака за нашу творчість, відзнака за нашу україномовність на нашому каналі. Тому, таке, 50-50, можна віднести як до подарунків, а можна і ні. Цей подаруночок, цю відзнаку ми отримали від оцього дядька, якого ви бачите трошки на екрані. Посилання на цей сайт я залишу в описі, може кому буде цікаво. Звати його Андрій Віталійович. Надійшло нам це все діло з Києва. Зараз будемо вже відкривати, бо щоб не тягнути час. Цікава штучка, дуже цікава штучка повинна тут знаходитися. Приблизно така, як і на екрані монітора, але подивимося ж точно, що у нас тут. Непогано так завернуто, так, до себе лицем спочатку подивлюся. Значить, ось така штучка нам прийшла. Формата А5, по-моєму. Ось така штучка. Це ручна робота, випалювачем робилася, якщо я не помиляюся. Так, тут відзнака за 10 тисяч підписників. Так, у нас 36 тисяч підписників, але факт не в тому. Факт в тому, що це відзнака за нашу україномовність, за нашу позицію. І далі, як то кажуть, буде. Досить якісно зроблена, прикольна, на пам'ять буде нам така відзнака, яка займе своє місце серед інших наших подарунків, які приходили від наших підписників, а саме від Владислава, серед місця там, де портрети, зображення комбайна нашого і всього іншого. Тому, як це ми все діло взагалі отримали? Це мені посилання кинув у Фейсбуці Рома Кушнір, один наш з адмінів. І я заповнив форму на отримання даної відзнаки. У них є поки що два варіанти, якби це така з 10 тисячами і з 1 тисячею підписників. Дрібничка, але приємно. Приємно, що Андрій Віталійович започаткував таку справу, як відзнаку україномовних каналів, щоб хоч якось спонукати до рідної мови. За що ми йому дуже дякуємо. Посилання на його сайт, де є форма для отримання і взагалі для зв'язку, і кому цікаво, я, звісно, заставлю в описі під даним відео. На цьому дуже дякуємо і до побачення.